9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 6 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту через рішення Януковича зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону до молоді приєдналися мітингувальники з усієї України. І вже вимагали імпічменту тодішнього президента. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад 100 людей. Пізніше їх назвали «Небесною сотнею». Семеро українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів на сході країни. Бойовики атакували з БМП біля Березового, накривали вогнем позиції ЗСУ поблизу Піщевика із великокаліберних мінометів. З гранатометів і стрілецької зброї били в районі Мар'їнки. Українська сторона двічі запитувала тишу, щоб надати допомогу пораненим. Противник відповідав згодою, але й далі гатили з мінометів та озброєння БМП. На лінії розмежування в станиці Луганській відкрили відремонтований міст. Туди прибув президент Володимир Зеленський. Ширина споруди всього 2,5 метри, тож, як запевнив глава держави, танк нею не пройде. Між КПВВ і мостом запустили транспортне сполучення. Наразі 2 електрокари і 2 автобуси здійснюють приблизно 100 рейсів на добу. Нагадаю, переправу через Сіверський Донець у станиці Луганській було повністю зруйновано у 2015 році. Її підірвали бойовики, побоюючись наступу українських військ. Українські кораблі, захоплені рік тому росіянами, напередодні зайшли в акваторію Очакова. Зустрічати їх зібралися десятки людей. Був і президент. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Два українські бронекатери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яний Капу» прибули в Очаків. Майже рік тому кораблі разом із екіпажами захопили російські військові у Керченській протоці. На початку вересня ув'язнених моряків звільнили, а цієї суботи розпочався і процес повернення суден. Працівники ДСНС одразу перевірили їх щодо радіації, обстежили й водолази, щоб не було вибухівки. Прийшли всі кораблі. Перший прийшов, притягнули на буксирі корабль. Тепер вже два корабля прийшло. Ну, нас туди не пускають, ми не бачимо цього. Ми в Очакові дуже переживаємо. Чи не найбільше переживає Настя? Її тато – матрос одного з тих буксирів, які привели катери в Україну. Ну, мало ли, там шатне, щось не так. Не знаю. Атака почнеться. Це таке. Я що, в принципі, маленька і боюсь взагалі за все. Моряки кажуть, шлях був довгим. Йшли 2 доби з невеликою швидкістю. Десь 6,5-7 узлів. Не збрасуйте зі щитів погодні умови. Вітер, течення, хвиля, ну, тим більше буксир, я ж об'яснив, що от ми коли буксируємо, задній корабль, він там ныряє під хвилю, а ми наоборот піднімаємося, або наоборот ми опускаємо, ну, і воно дергає назад і тому притормажує скорость. Зустрічати кораблі до Очакова приїхав президент. Він поспілкувався з екіпажами та оглянув судна. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає частини озброєння, я побачив стан. Буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. А ще розповів, на яких умовах кораблі повернули Україні. Я домовився не на яких умовах, а просто по телефону про повернення наших моряків і повернення наших катерів. Я нічого ніде не підписував, нічого не нічого не обіцяв. Але мені здавалось, і нам всім здається, і не просто здається, ми знаємо, що ми праві в цій ситуації, тому наші хлопці повинні були повернутися, і я вдячен всім, хто це зробив. Ремонтуватимуть пошкоджені бронекатери та буксир на Миколаївському суднобудівному заводі. Роботи триватимуть щонайменше 3 місяці. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер». Жителі 2 міст на Львівщині досі без тепла. Чому в Новому Роздолі та Новояворівську так і не стартував опалювальний сезон, з'ясовувала Христина Гашенко. Новий розділ у міському дитсадку, щоб зігріти вихованців. Різновікові групи розміщують в одному приміщенні. У спальні 15 градусів. Щоб стало тепліше, вмикають електрообігрівачі. Маємо теплесенькі ковдручки, закриваємо, гарно закутаємо, ховаємо ручки гарно, щоб було діткам тепленько, щоб вони загрілися.
Тепла немає, бо попередні компанії управителі не підготували мережі до опалювального сезону і заборгувала за кілька місяців зарплату працівникам ТЕЦ. Після оголошення надзвичайного стану в регіоні договір з нею Нацагентство з розшуку та менеджменту активів, відоме як АРМА, розірвало. Тепер офіційно теплоелектроцентралями Новояврівська та Нового Роздолу управляє НАК «Нафтогаз України». Однак обіцяний опалювальний сезон досі не стартував. Це львівські тепловики допомагають колегам-комунальникам Нового Роздолу ремонтувати тепломережі. Заміняємо трубу поки що і в подальшому будемо бачити, які будуть у нас зміни. Чи будуть якісь пориви, бо вже був один порив, наш зварщик їздив і зварював один стик. Бракує техніки, щоб латати пориви труб, тож екскаватори орендували у приватних компаній. Нема ні труби, ні матеріалів, ні механізмів. 18 одиниць техніки, які АРМ арештував, і вона повинна була в Новому Роздолі бути, її немає. Тільки десь тиждень разом уже з новим керівництвом поліції проводяться роботи, вже 4 одиниці техніки повернуто. Поруч із львівськими комунальниками пориви труб латають працівники Новороздільської ТЕЦ. Хоча заборговану зарплату за 6 місяців людям досі не виплатили. Я ще не отримав. Рахунок відкрив, а немає грошей. Працюєте в борг? Так, виходить, що працюю в борг. Заборговану зарплату працівники двох ТЕЦ наразі й не отримають. Новий управитель обіцяє виплатити лише підйомні до кінця дня. Це ті підйомні, які у вигляді бонусу дається НАК «Нафтогазом» для того, щоб люди вийшли на роботу, запустили тепло, і після того, як буде запуск тепла, вони отримають ще такі дві підйомні допомоги у вигляді двох посадових окладів. Заборговану зарплату працівникам ТЕЦ представники АРМИ пропонують вибивати у попереднього управителя через суди. Буде юридична допомога з нового управителя, так, надана працівникам, і судові позови будуть. І ми будемо десь тому так само допомагати в межах своєї компетенції. Гроші, котрі раніше виділили з резервних фондів області та місцевих бюджетів на виплату зарплати, повернуть до бюджетів. Тим часом прогнози метеорологів не тішать. Мінус один вночі та 3 градуси тепла в день. Синоптики прогнозують, від завтра різке похолодання. Комунальники ж обіцяють до вихідних встигнути подати тепло у квартири мешканців Новояворівська та Нового Роздолу. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Працівники Ужгородського аеропорту оголосили страйк. Майже півроку людям не виплачують зароблене. До режимного об'єкта нікого, крім рятувальників, не підпускають. Спершу кажуть, гроші. На місці побувала Мар'яна Мартин. Мронкович працює охоронцем в Ужгородському міжнародному аеропорту. Що 2 години чоловік обходить територію режимного об'єкта. По периметру у нас виходить 7,5 кілометрів. Ми ходимо кожен раз, кожні 2 години. Каже, зарплата у нього низька – 4 тисячі гривень. Однак і її вже 5 місяців не виплачують. У такій ситуації і всі 100 працівників аеропорту. Грошей немає, влада обіцяє допомогти. Ну щось. Або станемо тут, будемо ходити, перекриємо дорогу. Бо вже терпіння закінчилось наше. Через невиплату заробленого майже 30 співробітників литовища написали заяви на звільнення. Кожен день звільняються люди. Скоро тут нікого і не залишиться. Спеціалісти фактично, що залишилися, пенсіонери. Аеропорт на балансі обласної ради. Рішення виділити 8 мільйонів гривень державної субвенції на утримання закладу підтримали депутати. Однак кошти на рахунку литовища заблокував антимонопольний комітет, каже Михайло Рівіс, голова Закарпатської облради. Мовляв, підтвердження на використання цієї суми мають надати в АМК у Києві. Ми пообіцяли найближчим часом це розрулити. Тому що я сказав, що я не буду ніякі здійснювати дії, не буду змушувати ні директора аеропорту здійснювати дії, щоб потім він міг нести відповідальність. Утім, в обласному відділі антимонопольного комітету про це нічого не знають. Немало жодної заяви, звернення. Ми не накладали ніяких санкцій, не накладали ніяких блокування рахунків, нічого. Ми не маємо жодного відношення до видачі заробітної плати аеропорту Ужгород. А поки чиновники з повагом вирішують питання, майже 100 працівників аеропорту оголосили страйк. Литовище від жовтня місяця не приймає рейсові літаки. Час від часу приземляються лише чартери. Працівники аеропорту заявили, страйкуватимуть, доки їм не виплатять зароблене. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.
У Харкові затримали дилера, який збував великі партії наркотиків. Під час обшуку 40-річного місцевого жителя правоохоронці виявили амфетамін, екстазі та інші препарати. Приблизна вартість вилученого – близько 5 мільйонів гривень. Вдома чоловік облаштував склад, а інформацію про місця закладок отримував через оператора інтернет-крамниці. Наразі поліцейські встановлюють канал постачання усіх цих наркозасобів і психотропних речовин. Умовне покарання за смертельну ДТП. В Одесі родичі загиблого намагаються оскаржити вирок, який суд першої інстанції виніс винуватцеві трагедії. Усі подробиці з'ясував Андрій Анастасов. Рік тому відео цієї ДТП шокувало Одесу. Миколаївська дорога, пішохідний перехід. Чоловік перетинає трасу на зелений сигнал світлофора. Водночас на швидкості 100 кілометрів на годину рухається автомобіль. Машина збиває людину, зупиняється. Водій навіть не намагається допомогти постраждалому. Василь Подуст помирає в лікарні. Йому було 73 роки. Винуватцем прокуратура називає водія. Не зупинився на красний сигнал світлофора, а не зупинився він на красний сигнал світлофору, тому що швидкість, з якою рухався на даній ділянці, була недопустима. Тому і настали такі наслідки, які мають місце, і настала загибель людини. Водій, 26-річний Станіслав Надєєв, свою провину визнав, щиросердно розкаявся. Отже, Суворівський райсуд Одеси першої інстанції призначив йому умовне покарання, хоча стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Доньки загиблого обурюються, мовляв, їхню думку судді взагалі не взяли до уваги. Як можна випустити на свободу чоловіка, який убив? Тобто таким образом поощряє наступне преступлення, тобто показує тим самим, якщо ви приїдете на красний світ на скорості більше 100 км в час, вас просто відпустять. Ні я, ні моя сестра, ні моя родина ніколи не пробачать обвинуваченого убивці нашого батька. Ми вважаємо, що винний повинен понести тільки реальне покарання. В апеляційному суді прокуратура просила змінити покарання і призначити чоловіку 5 років ув'язнення. Доньки загиблого своєю чергою попросили максимальний термін – 8 років. Сам обвинувачений заявив, що все ж таки заслуговує на умовне покарання. Я глибоко сожалею, що пройшла ця трагедія та аварія. Я не хотів цього робити. Я пытался не наехать на него, но не получилось. Зрештою, судді все ж таки змінили рішення своїх попередників. Станіславу Надєєву присудили 4 роки позбавлення волі. Після завершення засідання чоловіка взяли під варту, а його адвокат тепер має намір подавати касаційну скаргу на цей вирок. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Возиш дитину, купуй автокрісло. Набув чинності закон, який зобов'язує обладнати машини для перевезення малечі. Які штрафи за порушення і що думають з цього приводу водії, розповість Станіслав Кухарчук. За новими правилами, автокрісла потрібно встановлювати, якщо дитина молодша 12 років і на зріст до 145 сантиметрів. Штраф на перший раз – 510 гривень. А от другий водієві обійдеться у 850. Та попри це, батьки часто густо нехтують заходами безпеки. Василь зізнається, про нововведення знає, але крісло для дитини просто не встиг купити. Порушив закон, дитину привіз не в автокріслі, але обов'язково треба купити автокрісло, тому що аварій у нас в місті велика кількість. Використовувати автомобільне дитяче крісло хоч і безпечно, та не дешево. На нововведення ринок відреагував миттєво. Якщо ще місяць тому уживане крісло можна було придбати за 500-700 гривень, то після набрання законом чинності просять мінімум 1500-2000. Цей закон торкнеться і служби таксі. До речі, відповідальність за недотримання правил будуть нести безпосередньо водії, а не батьки малечі. А от чи готові до нововведень таксисти, зараз спробуємо з'ясувати за допомогою невеличкого експерименту. Через найпопулярніший в Черкасах онлайн-сервіс викличемо машину і обов'язково вкажемо про наявність в ній дитячого автокрісла. У сервісі є навіть додаткова опція, щоправда, не безкоштовна. Автомобілі з дитячим кріслом обійдуться на 50 гривень дорожче. Та навіть за цих умов брати наше замовлення охочих немає. З третьої спроби на виклик приїжджає ось цей чоловік. Але автомобіль без автокрісла. Він просто не побачив додаткових умов від замовника. Армен каже, замовити таксі пасажирові із маленькою дитиною тепер буде значно важче. Більшість його колег спеціального сидіння для дітей не мають. Чесно кажу, в роботі моїй підроботці ні. Якось воно незручно. Тому що, наприклад, на моїй машині дуже маленьке місце.
де його зберігати. Люди бувають з багажом, які теж я не зможу як послугу дати цілком. Тому це якось треба організовувати по-другому. А от поліції кажуть, служби таксі будуть або підлаштовуватись під правила, або втрачати клієнтів. Інакше таксисти платитимуть штрафи на рівні із звичайними автолюбителями. Всі зараз будуть, в принципі, підлаштовуватись під ті правила, які діють зараз. Але я хочу наголосити, що ці правила не з'явилися вчора. Сьогодні з'явилася відповідальність. А правила існували і раніше. І, в принципі, потрібно було вже якось на них і зважати, і готуватися до цього моменту. В тому числі у таксі перевезення дітей має бути безпечним. І таким, яке буде направлено на захист життя і здоров'я дитини. Та поки що штрафувати водіїв поліція не буде. Перший час порушниками будуть проводити профілактичні бесіди та попереджати про відповідальність. Станіслав Кухарчук, Ольга Клюєва, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Шестеро людей загинули під час протестів у Болівії. Сутички сталися біля одного з великих заводів. Роботу підприємства намагалися заблокувати прихильники колишнього очільника Ево Моралеса. Він виїхав з країни минулого тижня після звинувачення у фальсифікації результатів президентських перегонів. На вулицях не вщухають демонстрації за і проти перехідного уряду, що склав присягу. Виконувачка обов'язків глави держави Жанін Аньєс закликала демонстрантів до миру і представила законопроєкт про дочасні вибори наступного року. Ми зобов'язані провести прозоре волевиявлення, яке переконає усіх громадян, що їхній голос врахують. Парламент обговорить законопроєкт у п'ятницю. Далі визначать нову комісію, до неї увійдуть професіонали з відмінною репутацією. Нові вибори президента – це шлях до примирення нації. В Австралії лісові пожежі дісталися житлових будинків. Дерева і подвір'я охопив вогонь. Горить у штаті Новий Південний Вельс. Уже понад три тижні. Температура повітря 42 градуси, тому боротися із займанням дедалі важче. Сідней затягло смогом. У Національній службі здоров'я кажуть, забруднення сягнуло критичного рівня. Жителям радять не виходити на двір. А південь Каліфорнії накрив шторм. У Лос-Анджелесі град і гроза. Синоптики запевняють, це явище сезонне. Так починається зима в регіоні. Попередні кілька тижнів штат воював із масштабними пожежами, що виникли через засуху і потужні буревії. Своєю чергою надзвичайники попереджають, загроза нових займань все ще зберігається. Велика панда Бей-Бей летить зі США у Китай. Ведмідь народився в Америці і 4 роки прожив у національному зоопарку. Однак за умовами американсько-китайської угоди тварина належить КНР. Там Бей-Бей візьме участь у програмі з розмноження цього виду. Приватний Боїнг 777 рейсу «Панда Експрес» вирушив із Вашингтона. Політ триватиме 16 годин. В дорогу клишоногому склали 60 кілограмів бамбука, ласощів і воду. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся з випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.